Прямо сидячи, давайте ми схилимо наші голови і помолимося, щоб Бог благословив це слово, тому що нам потрібно навчатися. Амінь. Дорогоцінний наш Батько Небесний, ми дякуємо, що Ти дав нам таку можливість перебувати в Домі Божому, навчатися Твого Слова. І ми просимо, щоб Ти направив Твоє Слово в наше серця, щоб воно нас змінювало, торкалося, Господь, щоб ми наближалися щоденно більше і більше до Тебе. В ім'я Ісуса Христа. І давайте всі скажемо «Амінь». Ще раз і ще раз ми можемо привітати один одного, то справа, зліва, такими словами, ти знаходишся в найкращому місці на землі. І тема моєї проповіді буде про покаяння, три кроки біблійного покаяння. І я вибрав цю тему неспроста, будучи в такому, знаєте, скажу своїми словами. І з прошлої неділі, пам'ятаєте, яке було покаяння, да, скільки людей вийшло? І я все з того моменту все не можу вилізти. І це на мене дуже вплинуло. Знаєте чого? Я побачив, як прекрасно, що так багато людей відкриті до покаяння. А я знаю, що покаяння – це передумова змін. Амінь. Покаяння – це те, що наші серця розм'якчує, розтає, наші кам'яні серця стають м'якшими, більш відкрити. Це предтеча пробудження. Як особисто, так і суспільство. Ми знаємо це з історії. Покаяння – це тоді, коли Божий Дух приходить. Це щось особливе. І знаєте, я так був захоплений цим. Я так радів, що нас так багато людей відкрити до покаяння, до звершення, відкрити для того, щоб Бог в їхньому серці міг робити свою роботу, що я просто занурився в це. Думаю, як це прекрасно. Бог робить Василькову велику роботу. Я просто вірю в це. Занурившись, я побачив, що, а яке ж воно покаяння, яке ж воно покаяння. І побачив основних три кроки до біблійського покаяння. І давайте ми з вами пройдемо ці невеличкі три кроки до біблійного покаяння. Тому що я вірю, що Бог не закінчив свою роботу. Він буде поглиблювати нас у покаянні, щоб ми наближились, щоб ми могли більше і більше отримувати від Нього. І так, чудова, прекрасна історія про покаяння в Луки 15, наступний, да, будь ласка, прочитаємо. Луки 15 глава з 11 по 24 вірш. Це названа на притча про блудного сина. І, звісно, там дуже багато уроків, які ми можемо звідти навчитися, взяти. Це про те, як Бог відноситься до людини, да? Як батько він завжди зустрічає. Що шлях покаяння він завжди відкритий до людини, в якому б стані не було і так далі. Але ми візьмемо маленький аспект. Що в цій притчі описано про покаяння? І пройдемося, коротенько пройдемося, роздумуючи про це. І так, і він розповідав, це Ісус розповідав цю притчу. Один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краю. І він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. Де євреї, а де свині, да? Яке приниження. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голода.
устану, піду до свого батька і скажу йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного із твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і задягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо це син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся», і почали веселитися. Чудова ця історія, яку ми не раз читали, можливо, знаємо на пам'ять. І знаєте, перший пункт я назвав, наступний крок, перший пункт я назвав усвідомлення, визнання та сповідування. Усвідомлення свого гріха, визнання свого гріха, в якому стані знаходиться, та сповідування. Це перший крок до покаяння, до біблійного покаяння. В реабілітаційних часто говорять, да, коли наркоман визнає, що він наркоман, це вже якийсь крок. Що алкоголік визнає, що він алкоголік, а не все нормально, я контролюю. Це вже багато значить. І так, слідуючий слайд. Да? Лука, 15 глава, 17 і 18 вірш. Я підкреслюю, бачите, опам'ятавшись, тобто усвідомив. І він сказав, да, скільки наймитів мого батька мають на дошку хліба, а я тут гину з голода. Визнання. І скажу. Тобто він захотів визнати, що гріх є гріх. Що куди він попав, це, ну, це біда. Тобто визнання. І знаєте, в цьому пункті ми не будемо говорити про покаяння перед Богом поки що, про прийняття Господа Ісуса Христа в своє серце, про молитву біля алтаря. Ні. Ми будемо говорити про, знаєте, просто прощення, сповідування гріха один перед одним. Це людина і людина. Горизонтальна, знаєте, як хрест, да? Горизонтальні є відносини і вертикальні з Богом. Просто взаємовідносини між нами, між людьми. Це коли ми один визнаємо, що щось ми зробили не так. І іноді так тяжко попросити прощення. Да? Іноді це так важко сказати, а дехто взагалі не може сказати: «Вибач, прости, прости». Тяжко сказати. Щось не дає. Казалось би, дрібничка, але з цих дрібничок складається все наше життя. З цих дрібничок, насправді ця дрібничка дуже потужна зброя в наших руках. Подумайте тільки, ми ще не підійшли до покаяння перед Богом, перед алтарем. Тільки горизонтальні наші взаємовідносини. Це що? Сім'я, діти, дружина, батьки, да, на роботі. Якщо б ми пройшли, ну, чесно, да, от як совість підказує, як серце, і не залишали в своєму житті якоїсь непрощення, якоїсь неправди, а прийшли до людини і сказали: «Вибач, я був неправ. Вибач, тут я». Чи хтось до вас прийшов, щось зробив, і ти кажеш: «Прощаю тобі». Ми ж в молитві «Отче нас» кожен день просимо, щоб небо нас прощало. Ми хочемо, щоб небо було прощаючим по відношенню до нас. Ну, а ми так само повинні всіх бути готові прощати, якщо хочемо, щоб небо було прощаючим для нас. І я, замислившись над цим кроком, і подумав: «Господи, скільки би сімей, якщо б ми прощали, визнавали один перед одним наші провини, гріхи, дрібнички, скільки сімей було би збережено. Амінь. Скільки би вбивств, драк і так далі, сварок, просто би не відбулося. Це потужна зброя в руках наших.
хто як не християни, де як не в церкві ми повинні володіти цим інструментом, цією зброєю, як професіонали. Ми повинні навчати цьому. Я далі подумав, що якщо б країна-агресорка, Росія, опам'яталась, як тут, да? Визнала і сповідала цей гріх, що б відбулося б? Війна припинилася. Прощення, послухайте, прощення і коли вибачення – це потужніше, ніж ракети і зброя. Прощення, визнання, сповідування, що ти, є, ну, що ти зробив щось грішне і готовність виправляти – це сильніше, ніж зброя. Я впевнений, що якщо б ми, як люди, просто оцей шлях пройшли, один крок оцей, перебували і жили в ньому, судова система була б майже розпущена. Ну, розпущена. Не на 90% суддів просто б, ну, не було б роботи адвокатам і суддям. Ну, можливо, якісь там законі, якісь там. Це потужніша зброя. Наступний слайд. І знаєте, а що Слово Боже пише? Яков 5,16. Пропонують нам. Тому ви знаваєте один перед одним гріхи. І можна далі піти. І моліться один від одного. Щоб зцілитися. Дивіться, що відбувається. Бо має велику силу ревна молитва праведних. Це велика зброя. А якщо по відношенню до тебе чинять якийсь гріх, якесь зло, слідуючий слайд. Матвія, 18 глава, 21-22 вірш, коли Ісус, Петро підійшов до Ісуса, тоді підійшовши до нього, Петро сказав до Господа, «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю я йому прощати до 7 разів?» Відповів йому Ісус, «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7». Коли ми прощаємо, приходить насправді полегшення. Амінь. Ви відчували, коли в сім'ї ми один одного прощаємо, коли ми визнаємо. Знаєте, хто не може прощати? Тільки диявол ніколи не розкається. Він не буде, гордість не дасть. Прощення і розкаяння, воно взагалі не залежить від того, бідний ти, багатий, чи ти в достатку, да, чи ти освічений, чи ти проста людина, робітник, чи ти цар, да, чи ти просто, ну, робітник простий. Коли той, хто має високу посаду, велич, не може попросити пробачення у простої людини, послухайте, це проблема. Знаєте, я не знаю, як це сходиться, ну, з моїм богослов'ям не дуже сходиться, але десь в перших главах Буття написано, що Бог розкаявся. Як це? Я поки не розумію, але Бог розкаявся, і це якась ця інформація дійшла до нас, чи це він з Бог з Адамом, чи з пророками якогось бесідував. Тобто це усно передавалося, і вже Мойсей записав. Но дьявол ніколи не розкається. Послухайте, якщо Бог розкаявся, і це його величі славу з нього, знаєте, і корону з нього не зірвало, то тим більше, хто ми такі, щоб не каятись і не визнавати один перед одним, послухайте. А перед ким Бог розкаявся, да? Перед ким він розмовляв? З людьми, да? Тобто, чи то був пророк, чи Адам, я не знаю, як ця інформація прийшла, але люди, тобто, перед ким Бог визнавав, що перед людьми, хто ми такі, хто такий Бог? Так що, давайте ми візьмемо таке домашнє завдання на сьогодні. Можливо, навіть не треба додому йти, а сьогодні після служіння, якщо твоє серце і совість підказує, що треба попросити пробачення в когось із того, хто тут присутній, підійди і скажи йому, вибач, я там був неправ, визнай, скажи, що це було. І попроси вибачення. Це не зірве з нас ні славу, ні корону. Це не скільки ні. Тільки дьявол ніколи не розкається, тільки він ніколи не попросить вибачення. Но Бог наш вчить нас це робити. Амінь. Я думаю, що це невід'ємна частина нашого, ну, покаяння, нашого життя. Це то, що повинно бути в нашому житті.
І, знаєте, не тільки у християн, ну і у всіх людей невід'ємна частина життя просто суспільства. І коли ми просимо пробачення один в одного, ми таке полегшення відчуваємо. Так, хто відчував це, правда ж? Так ніби щось спадає. Ну, знаєте, давайте перейдемо до другого пункту. Другий пункт. Но коли ми приходимо з покаянням перед Богом, другий пункт з покаянням, ми не просто полегшення відчуваємо, ми відчуваємо свободу. Не знаю, що ви відчували, але коли я в 24 роки покаявся, з мене ніби каміння таке, я фізично це відчував. Хто це відчував? Каміння зняли, я відчув себе легким, як, знаєте, пірічко, що так от ніби зараз вітер подує, і, ну, полечу, треба заземлення, якор треба. Як можна було в 24 роки вже таких тягарів на душу набрати? А якщо людина не кається перед Богом все життя, то в старості, знаєте, фізично людину вже отак скручує від тяжестів. Хочу зазначити, що покаяння перед Богом можливо тільки тоді, коли людина щось знала про Бога, щось чула, хтось проповідував. От тому Ісус Христос, Він сказав, щоб Євангеліє було проповідано по всій землі, кожній людині. Для чого? Щоб людина могла мати покаятись перед Богом. Амінь? Що робити людині, якщо вона ніколи не чула? Як їй увірувати, якщо ніхто не проповідував? Знаєте, під час покаяння дивні речі, я все згадую, брат Саша Гайдаєнко, він часто проповідує, як він покаявся. Я так люблю це свідоцтво, воно завжди надихає. Він каже, коли він вийшов з церкви, побачив природа інша, горобчик, пташечки, хмарка, все якесь таке воно гарне, красиве. Тобто очі відкриваються, розум починає по-іншому працювати. Щось неймовірного відбувається. Но насправді Слово Боже каже, що коли ми приходимо і каємося перед Богом, відбуваються просто неймовірні речі. Давайте ми наступний слайд прочитаємо. Лука 15 глава 18 вірш. Дивіться. Устану і піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом. Я згрішив перед небом. Бачите, ми бачимо цей аспект. Тобто спочатку він казав, я скажу батькові. Тепер він каже, я скажу перед небом. Я прийду до неба із своїми проблемами. Я прийду тепер до неба. Я скажу Господу. Це покаяння. Це прийняття Господа Ісуса Христа в своє серце. Знаєте, я дещо виписав, але мені не хватило ще, що відбувається, коли людина кається перед Богом і приймає Господа Ісуса Христа в своє серце. Коротко. Перше ми знаємо – прощення гріхів, вічне життя, милість, небеса, виправдання, викуплення, отримує освячення, примирення з Богом, усиновлення, владу бути дитиною Божої, небесне громадянство, ім'я наше записано в книгу життя, да, в книгу Ансел. Народження згори або нове творіння стає обраним, призваним, святим, царственним священством. І далі отримує хрещення в тіло Христове або в церкву. Отримує статус слуги або друга Бога, або дитини Божої. Отримує доступ до Божої благодаті. Мир отримує. Стає посадженим з Христом на небесах. Отримує можливість спілкування з Трійцею, да, з Отцем, з Сином, з Духом Святим. Отримує помазання Святим Духом, стає храмом живого Бога, отримує доступ до духовних дарів, отримує ходатая, заступника, вчителя, наставника, первосвященника по чину Мілхиседек, отримує нарешті владу і перемогу над сатаною, гріхом і смертю. Амінь! Давайте віддамо славу Господу! Завжди, коли людина приходить до Бога, вона не позбавляється. Це не скручує, не зжимає, не обкрадує. Вона отримує і отримує. Але
щось відбулося. Але якщо ми не зрозуміли, що ми отримали? Я просто дякую Богу, про це пастор почав говорити, мої думки. Якщо ми не замислились, що ми отримали, ми це дуже легко можемо втратити. Прошу, наступний, іще один наступний слайд. На грецькій мові покаяння звучить як метаноя. Будь ласка, наступний слайд. Так, дякую. Я подивився в трьох джерелах, і в Вікіпедії, і по номерам Стронга, і грецький переклад, подстрочний переклад. Кругом слово покаяння, яке записано в Біблії, означає дві основних складові. Це покаяння, розкаяння, да, і також переміна думок і переміна мислення. Переміна думок і переміна мислення. Тобто покаяння, як ми думаємо, да, от два кроки. Перший, ти попросив вибачення у всіх, хто тебе оточує, це хорошо. Ти прийшов до Бога. І крапка, да? І якби, що ще треба? Який третій крок? Який ще може бути третій крок? Людина прийшла, покаялась. Амінь, слава Богу, ціль виконана. Да? Але Ісус каже, пам'ятаєте, як Він проповідував, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Не написано, це не звучить так, покайтесь і крапка. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Що таке віруйте в Євангеліє? Віра, ми знаємо, це впевненість то в невидимому, в те, що ти не бачиш. І що втілення того, що ти очікуєш. А що ми очікуємо від Бога? Що ми, діти Божі, да? Впевненість в чого? Що ти реалізуєш на практиці через віру? Що ти святий, що ти праведний, ти починаєш думати так, ти починаєш робити так, твої дії міняються. І так, це дуже покайтеся, це ми тільки війшли. Коли ми покаялись перед Богом, це тільки ми отримали можливість. Це тільки ми стали на порогі прекрасного, того, що нам дано. Но якщо ми не зрозуміли, що нам дано, ми дуже легко можемо це втратити. Будь ласка, слідкуйте за моєю думкою. Слідуючий слайд. Матвія 13, розділ 19, віршик. Наступний слайд, будь ласка. Да. Це притча про насіння, де вийшов сіятель сіять. І перше сімечко впало при дорозі. І от Ісус пояснює, коли учні підійшли, скаже, поясни нам. І от перше сімечко, яке впало, Ісус про нього показує, це при дорозі, що до кожного, давайте скажемо, до кожного, хто слухає слово, ми зараз слухаємо слово про царство, та не розуміє, давайте повторимо. Ми не розуміємо, що таке хрещення в тіло Христове, що таке милі, що таке виправдання, що таке храм Духа Святого. Не розуміємо деяких речей цих. І не стараємося замислитись, поглиблити, щоб через роздуми це стало, війшло в серце, це стало нашою частиною, нашим життям, нами, щоб це приходить лукавий і викрадає. Посіяне в його серце, це те, що посіяне при дорозі. Наступний слайд. Та сама притча, але описує Лука вже трошки з другої сторони. І це дає повну картину. А що при дорозі? Це ті, які почули, та потім приходить дьявол, забирає. Ми знаємо, як забирає, тому що не роздумує людина. Слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. Із двох притч, із двох поглядів, записано на цю історію, ми бачимо повну картину. Людина приходить до Бога, їй розказали Слово Боже. Вона приймає, але із-за того, що вона не розуміє, що вона, наскільки багато подарунків їй дано, не замислюється, не міняє свої думки, дьявол дуже легко забирає, щоб що? Не повірили і не спаслися. Скільки сотні людей за 30 років існування церкви тут прийняли Господа Ісуса Христа своїм Спасителем. Получили прощення прямо тут. Да? Отримали
всі ці подарунки, що ми зачитали, може тисячі, пастор, да? Можливо, і тисячі людей. Якщо б вони зробили не тільки два кроки, перший, да, і другий – це покаяння перед небом, а третій крок – це третій пункт – перемінна мислення наша. Можете записати. Третій крок – перемінна мислення. Якщо б вони зробили третій крок, тисячі цих людей, ні один не був би втрачений, ні один би не був обкрадений дьяволом. Я привожу такий приклад. Як ми можемо міняти мислення? Це щось ми маємо робити. Да, в нас є наставниця, в нас є старші помічники. Але я думаю, це відбувається природньо. Наприклад, приведемо наш земний, простий, близький приклад. Якщо хтось, якщо нас запросять, позвонять, да, там адвокати, нотаріуси в кабінет, в офіс сядуть і розкладуть документи, там всі як положені, і скажуть вам, ви знаєте, у вас є родич якийсь, там в Америці, не знаю, там в Україні багатий, він заповідав вам $10 мільйонів. Все, на вашому рахунку лежить $10 мільйонів, будь ласка, документи. Не просто сказали, знаєте, офіційно, все, там адвокати, там все, підписано, печать, там і так далі, будь ласка, от, на рахунку вже на банку лежать, користуйтеся. Послухайте, цей подарунок, це подарунок? Ви ж не працювали над ним, так само, як ми не працювали над вічним життям, над праведністю, над милістю. Це подарунок нам від Бога. Подумайте, це поміняло ваші думки? Ви почали по-іншому думати би? Що би з ними зробити? Та, я на роботі, на що та робота? А в мене така квартира. Ви почали би по-іншому думати? Тобто факт того, що вам подарували величезний подарунок, заставив вас мислити по-іншому, думати по-іншому, іншими категоріями. Можливо, хтось би так от, знаєте, на 5 сантиметрів би плечі розправило, або може, знаєте, можливо. Воно вплинуло би обов'язково. Хтось би почав би квартири купляти машини, хтось би церкву на храм пожертвував, да? А саме мудрий що би зробив би? Почав би вчитися, як правильно. Не згубити це. Якщо б не роздумати над цим подарунком, ти його згубиш бистенько. Тебе, розійдуться ці гроші. Якщо не роздумати, все так само. Ну, якщо роздумувати, а якщо ще піти вчитися, як на наставництво, да, як за Біблію, як нас вчать, як пастор сьогодні казав, почати внікати, то ти не тільки збережеш, ти зможеш ще примножити царство Боже в твоєму серці, яке ти подарував. Ти можеш ще примножити. Тому з івриту, слідуючий слайд. Біблія дуже практична. Я з кожного разу все більше і більше дивуюсь. З івриту, ви ж розумієте, що Ісус Христос, він проповідував не на грецькій мові. Це записали на грецькій мові. Він на арамейській, да, на мові проповідав. Так от, з івриту покаяння звучить як тшува і означає повернення. Це глагол іти, від глагола іти. В трьох джерелах я перевірив. Воно теж означає вже в меншій мірі покаяння, але в більшій мірі повернення. І це не значить, що повернувся направо-наліво. Це означає, що ти був там, да, десь вдома, і десь вже поза своїм будинком, і ти повертаєшся додому. Це означає дії. Фактично, як Ізраїль повертався з Єгипта в обітовану свою землю. Повернення – це фізичне. І це означає фізичні твої дії. Повернення, фізичні дії. Тому, взявши два переклади, два значення, в нас вимальовується дуже цікава картина, що третій крок нашого покаяння, це дуже практичне, це зміна твого мислення, усвідомлення. А на якому факті? На якій підставі? На підставі того, що ти починаєш розуміти, розгрібати, роздивлятися, скільки тобі подаровано, це починає природньо змінювати твої думки. Ти починаєш думати як праведник, ти починаєш думати як спасенний, ти навіть починаєш думати не так, як де взяти, а як благословити когось. Це починає міняти твої думки і природнім чином це міняє твої дії. Тому покаяння, біблійне покаяння – це роздуми над Словом Божим. Це зміни наших думок. Це вже наша робота. І
Як результат, природня – це зміна наших фізичних дій. Тому, коли ми кажемо, людина покаялась, насправді ми що розуміємо? Да? Вийшла біля алтаря. Але Біблія нам малює. Це дуже практично, дивіться. Да? Це дуже практично. Покаявся, як Ісус сказав, по плодам дивіться. То, що вона фізично, не то, що вона вийшла, це хорошо, це один із кроків. Це не то, що неправильно, це один із кроків, але давайте спонукати далі йти. Да? Це так, як вона говорить, а можливо говорить одне, а думає друге. А так, як вона діє. Тому покаяння, це дивишся фізично, як вона діє. Яке прекрасне Слово Боже розмальовує нам таку картину, знаєте, що нам не можна зупинятися. Знаєте, покаяння – це невід'ємна наша частина. Якщо ми приходимо... давайте ми слідуючий шаг. Було це в притчі, да? Слідуючий крок, Луки 15, 20. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Ви бачите переміну мислення? Спочатку він мислив по-іншому, що я тут роблю. Спочатку він мислив як? Як мені вижити, поїсти? Да? Ці рожки є, може я їх поїм? Він так думав. Потім він почав, він опам'ятався, почав сповідувати, що я роблю, де я знаходжусь. У мене може бути інше положення. Почав мислити по-іншому. Це що, я піду по напрямку до отця свого? В нашому розумінні, і я буду якісь кроки робити, я піду до церкви, я піду якісь кроки, я візьму читати Біблію, я почну молитися, тобто якісь кроки. А далі що? Це мислення, що я буду щось робити, призвело до дій. І він встав, фізично встав, і пішов до свого батька. Фізично встав і пішов. Переміна нашого мислення зробила дія. Да? Що цікаво, що світ давно цим користується. Знаєте, якщо слухати різних коучів, вчителі, да, там, наприклад, про багатство, вони прямо кажуть, хочеш бути багатий, починай думати, мислити як багатий. Я згадую один приклад, християнин, мультимільйонер Пітер Деніелс, він був камінщиком, безграмотний, 20 чим-то років, покаявся, і в нього було таке на серце, щоб відкрити бізнес. Він раз відкрив, прогорів, другий раз відкрив, прогорів, третій раз прогорів. Потім, чим хтось підказав, чи він зрозумів, він почав вчитися, там економіка, юриспруденція і так далі. І він прочитав 2500 автобіографій успішних людей. Він прочитав для чого? Щоб розуміти, він каже, як вони мислять. І після того він почав заробляти гроші. Він зрозумів, як мислити. Послухайте, цей принцип використовують у світі. Тим більше ми. Якщо ми хочемо бути праведники, якщо ми хочемо, щоб Бог діяв через нас, нам треба міняти мислення. Амінь. Це невід'ємна частина того, що має бути в нашому житті. Давайте ми перейдемо до висновків. І так, по першому пункту висновок. Божий принцип, щоб ми завжди просили пробачення та пробачали один одного. Щоб це не закінчувалось у нас, щоб ми завжди було серце готове до покаяння, до примирення. Тому що ми хочемо, щоб небеса, вони були відкриті для нас. Божий принцип, щоб ми завжди просили пробачення та пробачали один одного. Це невід'ємна частина нашого життя. Якщо ти відчуваєш, що якщо серце десь підказує, що ти когось не пробачив, тобі треба з кимось поговорити. Якщо ця людина знаходиться тут, прямо після служіння, не затягуй, не відкладай. Прийди додому, вдома з домашніми зроби це, на роботі. Це Божий принцип. Це прекрасно. Це не позбавляє нас слави, величі якоїсь. Це звеличує нас. Тим ми наближаємося до Бога. Другий принцип по другому пункту. Покаяння перед Богом відкриває для нас двері нового життя з Богом. Покаяння перед Богом відкриває для нас двері нового життя з Богом. Скільки великого для нас дає Господь. Коли ми приходимо, ми тільки отримуємо, стаємо і стаємо.
О, як би це все осягнути, як би це все, знаєте, не пропустити в своєму житті. Стільки всього цікавого є. Покаяння перед Богом відкриває для нас двері нового життя з Богом. І третій пункт, висновок за третім пунктом. Через роздуми над Словом Божим ми зможемо змінити своє мислення. Це природньо відбувається. Щоб стати мільйонером, нам треба читати мільйонера. Щоб стати як Ісус Христос, нам треба читати про Ісуса Христа, Його слова. Дуже просто. Я думаю, це зрозуміло. Через роздуми над Словом Божим ми зможемо змінити своє мислення, а надалі і все своє життя в кращу сторону. Ми зараз будемо мати молитву. Я прошу, щоб ми піднялися для молитви на ноги. Я хочу запропонувати, якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно покаяння перед Богом, можливо, щось в житті ти не так зробив, можливо, ти упускав дуже багато. Ти дозволяв, щоб диявол просто легко крав дорогоцінне слово із твого серця. Можливо, треба покаятися за те, що не приділяв уваги Слову Божому, молитві. Можливо, тобі треба поновити твоє посвячення Богу. Ми можемо виходити, ми будемо це робити разом. Це не позбавляє нас слави. Це не то, над чим треба сміятися. Це то, над чим треба радіти. Амінь. Це завжди хорошо. І як класно, що в нашій церкві люди відкриті до покаяння. Як класно, що в нашій церкві не відбувається такого. А як на мене подивляться? А що про мене скажуть? А от я вже багато років ходив в церкву чи не ходив. І я вийшов на покаяння. Я знаю, що в нашій церкві люди, побачивши, будуть радіти, будуть підтримувати. Слава Господу! Чим більше покаяння, тим більше Бога, тим більше оновлення, тим більше сили, тим більше нового шансу, тим більше пробудження. Ще і ще ми можемо виходити, щоб поновити наші стосунки, багато аспектів нашого життя, щоб прийняти Господа Ісуса Христа в наше серце. Ми завжди отримуємо. Алілуя! Давайте ми закриємо наші очі і помолимося такою чудовою простою молитвою. Дорогий наш Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І ми просимо, щоб Ти пробачив нам всі наші гріхи. Пробачив нас і явні, і ті гріхи, які ми знали, що це гріх, і все одно робили. Вибач нас, омий нас своєю святою кров'ю. Зроби нас чистими перед Тобою. Господь Ісус, я прошу, стань моїм Господом і Спасителем. Війди в моє життя. Я хочу поновити своє освячення, свою приналежність до Тебе. Господь, я хочу стати Твоєю дитиною. Прийми мене в своє царство. Я дякую Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.